Нові факти залякування активістів в анексованому Росією Криму. Представник так званої прокуратури вручила попередження кримському татарину Абдуллаху Якубову про те, щоб він не порушував закон про проведення масових зібрань. Якубов закликав людей зібрати підписи проти знесення кафе у міському парку. Окупаційна влада розцінила це як організацію мітингу. Абдуллах Якубов – місцевий активіст зі Старого Криму. Це місто поблизу Феодосії. Він неодноразово знімав відео з місць обшуків і арештів, судів і пікетів. Підтримати кримських татар на Невський проспект у Санкт-Петербурзі вийшли десятки активістів. Учасники одиночних пікетів тримали кримсько-татарські прапори, а також плакати із закликами до російської влади припинити репресії на анексованому півострові. Крім того, вимагали звільнити українського режисера, кримчанина Олега Сінцова. Водночас, за словами очевидців, мирну акцію намагалися зірвати агресивно налаштовані провокатори. Активісти Санкт-Петербурга та Москви об'єдналися в організацію під назвою «Стратегія». Г-18. Мета – розповісти про режим терору на півострові. Україна отримає доступ до сучасного оборонного озброєння. Питання про постачання зі США вирішується на всіх рівнях. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зазначив, Києву потрібні не тільки протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», але й дрони, контрбатарейні системи та засоби ведення кібервійни. Крім того, дипломат підкреслив, спільні міжнародні навчання і тренування вигідні для обох сторін, оскільки українські військові передають американським колегам свій досвід боротьби з Росією. Сенат США схвалив проект закону про військовий бюджет країни на наступний рік. Документом передбачена допомога Україні в обсязі 350 мільйонів доларів. 20 років тому, 19 листопада, український льотчик і космонавт Леонід Каденюк на борту американського космічного корабля «Колумбія» здійснив перший в історії незалежної України політ у космос. Про цю подію на своїй сторінці у Фейсбуці нагадав президент України. Петро Порошенко підкреслив, відтоді країна підтверджує свої позиції космічної держави. Ракети-носії українського виробництва закуповують різні країни по всьому світу для виведення на навколоземну орбіту космічних апаратів і супутників в зв'язку. Зокрема, 12 листопада цього року з Центру космічних польотів у США запустили ракету-носій «Антарес», створену за участі українських фахівців. Того ж дня у Південній Америці успішно запустили ракету «Вега» з українським двигуном. Складна, але контрольована. Так у штабі антитерористичної операції охарактеризували ситуацію на передовій. Російські найманці збільшили кількість збройних провокацій. За добу – 30 обстрілів. До того ж, бойовики ведуть прицільний вогонь із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Зокрема, застосовують міномети, бронетехніку і танки. Загиблих на фронті немає. Четверо українських бійців поранені. Один у важкому стані. Гарячі точки – Світлодарська дуга та район Попасної у Луганській області, а на Приазов'ї – Водяне. Луганський напрямок. На цій ділянці фронту противник демонстрував найбільшу активність, здійснивши 18 обстрілів в бік позицій Збройних сил України. Обстріли тривали від самого ранку і до пізнього вечора. Застосовуючи міномети калібром 120 та 82 мм, гранатомети і стрілецьку зброю, і також озброєння бойових машин, піхоти, російські найманці неодноразово відкривали вогонь по захисникам селищ Луганське, що на Світлодарській дузі. Також посеред дня бойовики двічі обстріляли українські позиції в районі Троїцького. При цьому використовували вогонь важких мінометів калібром 120 мм. І мінометні снаряди 82-го калібру, вогневі провокації зі стрілецької зброї і гранатометів. Такий спектр впливу використав ворог по українським воїнам, які обороняють Новотошківське і Новоолександрівку. Кам'яний пам'ятник з Одеської області потрапив до Книги рекордів Гіннеса. Встановлено на території етнографічного комплексу Фрумушика Нова у Тарутинському районі Одеської області статую чабана офіційно визнали найвищою у світі. Висота статуї становить 16,43 метра. Йдеться у записі із реєстру рекордів. Встановив пам'ятник Олександр Паларіїв 1 грудня 2016 року. На створення монумента було використано 152 кубометри каменю лабораторії.
лабрадориту. Його вага складає 1080 тонн. До Національного реєстру рекордів України пам'ятник внесли у квітні поточного року.